Ми проводимо акцію про люстрацію суддів, бо те, що зараз діється, це просто неподобство. Всі люди, які приймали рішення протизаконні про розгін Майдану, і зараз вже намагаються відчужити державне майно. Правий сектор категорично проти таких дій. Про правий сектор розповідають всілякі байки, вигадки і таке інше. Ну, хто на сьогоднішній день входить до правого сектору? Або які організації, або які люди? Правий сектор – це, перш за все, зібрання інтелігенції, саме впевнених людей, які чітко розуміють, що своїми діями вони можуть змінити державу, ті, які знаходяться, проживають і хочуть, щоб жили їхні нащадки. Правий сектор все ж таки як пріоритет ставить національні інтереси українців чи інтереси України як держави, що на першому місці? Перш за все є правочином нація. Держава повинна втілювати і захищати ту націю, яка є державотворчою. Як ви думаєте, чи є в нас реальний шанс одержати для українців хоча б рівні з нацменами права в нашій країні? То є наша боротьба. Так як ми представляємо певним чином опозиційний рух, і те, що відбувається, це питання власне до державних органів. Чому так і чому ми бачимо дискримінацію? Але на сьогоднішній день ми в опозиції. І наш рух спрямований на те, щоб безумовно українці і перемагали, і здобували перемоги в майбутньому. Ну, голова одного адміністративного суду міста Києва погодився нас прийняти, начебто. Ми хочемо потрапити до нього на прийом, щоб поцікавитися його точкою зору щодо незаконності винесених рішень його підопічними суддями. Яких саме рішень? Про що говорили? Рішень судді Данилишина та судді Аблова, які були винесені спочатку про, так би мовити, розгон Євромайдану. Пізніше ці судді не отримали жодного дисциплінарного покарання і почали виносити рішення не на користь держави, а саме про заборону державі отримувати у власність те, що їй належить, гірничне збагачення комбінату. Пікети – не єдині заходи. Це звернення, це прес-конференції, круглі столи, це залучення громадськості, залучення європейської спільноти. Як показала практика, що окрім того, щоб вийти і сказати «Аблов, май совість», треба ще дещо зробити. Треба сформувати громадянську позицію, треба звернутися до контролюючих органів. Навіть якщо нічого не робити, а просто висловити свою думку в інтернеті і знаходити собі таких самих однодумців, як ті, які вважають, що рішення незаконне, що Україна має бути чесною, що політики мають бути політиками, а не злодіями, то і робити це систематично, наполегливо, доводити свою мету, її справедливість, чесність до кінця, то я вважаю, що не так багато треба часу, щоб Україна, можновладці та в будь-якому випадку європейської спільноти побачила, що дійсно є мета, яка є справедлива, і вона повинна бути досягнута. А оце слово «Аблов» – це людина чи організація? Це людина, на жаль. А хто він? Це суддя. Поважний суддя, який носить мантію і виносить нібито чесні законні рішення. Все ж таки, ці двоє спеціалістів, вони ігнорують. Звичайно. Заклики, от їх просять люди вийти, як вважаєте? Чому? Тому що вони бояться, що вони не вважають це потрібно? Я думаю, що вони... Я сподіваюся, що їх, можливо, просто немає на місці, тому вони не виходять. Бо в іншому випадку це є неповага. Бо якщо ти суддя, якщо ти вважаєш, що ти виніс законне правильне рішення і ґрунтувався якимось, начебто, дійсно, здравим, розумним законодавством, то ти маєш вийти, хоча б спробувати пояснити свою позицію, або хоча б вийти і показати, що ти є, що ти не боїшся, що тобі нема чого приховувати. Я сподіваюся, що їх просто немає на місці. Як зрозуміло, як далеко готові піти громадські організації, а також ваша? Ви знаєте, Революція Гідності показала, що з метою досягнення мети справедливості люди готові піти дуже далеко. Оскільки свобода вибору, свобода можливостей – це є засади Конституції. Кожен з нас хоче, щоб він жив в цій країні, щоб він пишався цією країною, або якщо в нього не вдасться, щоб його діти цієї країни пишалися. Все ж таки виховується і виховалася нова українська людина? Я думаю, що вона в процесі виховання. Вона ще не може виховатися, оскільки для того, щоб, по-перше, виховання – це національне виховання, ви маєте на увазі. Національне виховання починається з дитсадка, з дідусів, з бабусь, з школи, з інституту, з правильних викладачів. І потім
людина стає такою націоналістом, яка вона є. Націоналістом, не фашистом. За шкірку забрати. Я би на вашому місці вийшов би пояснивши з громадськості, тому що в противному випадку буде проведений обряд екзорцизму шляхом вогню викликання ваших злих духів. Я би вам не радив цього. Виходьте, будь ласка, і хоч щось скажіть. Да, я понял. Навіщо? Ні, ну бачите, взагалі не реагують. Люди прийшли, хоча б хтось вийшов, запитав, чого ви прийшли і що вас цікавить, які проблеми у вас цікавлять. Абсолютно. Банку води треба. Ні, ні, тільки тут найбільше розплідник розпусти судової влади. Як називається ваша організація, яку представляє? Громадська організація «Комітет контролю державної власності».